У селі Галіївка на Житомирщині чоловік з ножем кинувся на сусідське подружжя через підозру у крадіжці сільськогосподарських знарядь. 11 червня близько 20-ї години підозрюваний прийшов до сусідів, впевнений, що ті вкрали в нього дві борони. Під час конфлікту чоловік схопився за ніж, вдарив ним жінку в шию, а чоловіку завдав смертельного удару в живіт. У міліції кажуть, власну провину підозрюваний визнає і обвинувачує сусідів у крадіжці. Його версія була така, що саме із-за цієї причини він прийшов розбиратися і спричинив подальшому тілесні ушкодження, які призвели до смерті. Він свою вину визнає, кається, звичайно, але залишається при своїй ж думці, що все-таки це сталося із-за того, що дані особи вчиняли крадіжки. Його майна. Потерпіла Тетяна Хаєцька розповідає, підозрюваний напав раптово. Вона навіть не встигла усвідомити, що відбувається. Такою отримають, нагнувся і там ж пі. А я кричу, не знаю, що робити. У дверях мене отак тобі. Ну що? А я подумав, що він просто так вдарив. Я навіть геть не замітив, то кров важко так біжить, все біжить. Я тако витираюся, я думаю, навіть це мене спав, що ще по пальці різану. Це з пальця мене кров, і такого витирається, все капає, все люжить, я не знаю, що робити. Мати підозрюваного впевнена, її син з опалу схопився за ніж під час бійки. Кажу, Володі, куди йдеш, не йди, вернись, кажу, куди йдеш, не послухав мене, побіг. Побіг, і воно щось там таке зробив. Ну я ж не кажу, що це він зразу прийшов у хату та й ріже людину. Вони билися, і вони там у хаті билися. Отак це наче не вийшло. Наразі підозрюваного утримують під вартою. Розпочато досудове розслідування за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».